справжні фанати олдтаймера, як от Ганс Гюнтер Гак, навіть за холодної погоди їздять з відкритим дахом. На перший погляд, це Карман Джіа, однак зібраний у 2012 році. Автомобіль виглядає точнісінько як олдтаймер, який випускали в Німеччині з 1955-го. Ганс Гюнтер Гак реанімував цю автолегенду скрупульозною ручною роботою. Йдеться винятково про задоволення від кермування. За основу взятий Volkswagen Karman Ghia, створений на платформі жука, тобто ніби по-справжньому поринаєш у старі часи. Karman Ghia від Volkswagen, або як його ще називали, Porsche для домогосподарок чи Ferrari секретарок, колись приніс до Німеччини італійський стиль життя. На ходову частину фольксвагенівського жука західнонімецька фірма Karman вдягла кузов, розроблений італійською компанією дизайну Ghia. Це жодним чином не підробка. Підробкою це було б у тому разі, якби ми видавали автомобіль за оригінал. А ми цього не робимо, адже йдеться саме про виробництво на основі готового зразка, причому максимально зі збереженням оригінальних деталей. Ганс Гюнтер Гак збирає списані Volkswagen жуки по всій Європі. Їхня ходова частина і є основою зібраних ним моделей. У кожен автомобіль ми вкладаємо душу. Такий автомобіль у стилі ретро коштує близько 30 тисяч євро. Це приблизно на 10 тисяч дешевше за вартість справжнього олдтаймера. Різницю помічають лише деякі. На перший погляд складається враження, що він справжній. Я б сказав, що він відреставрований, але неправильно. Я б відразу сіла за кермо. Сучасна техніка робить Karman Ghia від Ганс Гюнтера Гака більш привабливим за оригінал в умовах нинішнього дорожнього руху.